Майбутнє лісу у твоїх руках. Такі акції проводять двічі на рік, навесні та восени. У Кременецькому лісництві до доброї справи долучилися і представники влади. Тернопільська область не є надзвичайно лісиста. З однієї сторони територія. У нас тільки 13% території є ліси. Але нам важливо покращити цей стан і зробити все, щоб Тернопілля було зеленим краєм України. До акції «Майбутнє лісу у твоїх руках» залучили шкільні лісництва, молодь, студентів. Зокрема, участь у ній взяли студенти педінституту, апарат обласного управління працівників Тернопільського лісгоспу та студенти лісового коледжу. Ми висаджуємо цінні породи дерев. На сьогодні тут ми знаходимося на земельному фонді Кременецького держлісгоспу, під лісецькому лісництві. І площу, яку ми сьогодні засаджуємо, 2,4 гектара, і висаджується порода сосна. Хочу зазначити, що на тій території 2,4 гектара приблизно буде вже є висаджено 17 тисяч штук сосни, посадкового матеріалу. Обов'язок кожного чоловіка, одна з функцій – це посадити щонайменше одне дерево. Я би хотів, щоб за своє життя кожен садив хоча б по 10 кожного року.